У Сумах напередодні відбувся благодійний фестиваль «Це Різдво». Святкова програма включала в себе музику, виставку картин, вечорниці, смаколики та кінопоказ сучасного українського кіно. Як відсвяткували Різдво сумчани, дивіться в наступному сюжеті. Святкова програма розпочалась опівдні. Різдвяну атмосферу сумчанам створювали музиканти та кухарі, які готували страви на відкритому вогні. Ми сьогодні робимо різдвяний такий святвечір в сучасному форматі. Вирішили об'єднати зусилля місцевих митців, артистів, підприємців і спробувати все-таки в непрості безумовні часи зробити свято, в першу чергу, для молоді, для дітей, для, в принципі, людей, які тут живуть, хочуть жити. Для того, щоб культурна програма стала видовищною та різноманітною, організатори не лише запросили діджеїв, але й влаштували виставку картин та показ фільмів. У нас дуже класна, насичена програма. Ми демонструємо українські фільми. Ми отримали дозвіл у правовласників на демонстрацію кіно. І дуже насичена програма буде сьогодні. Це саксофон уже був. Виставка картин так само. Марина Мельник, авторка картин та листівок, які можна було придбати на фестивалі, розповіла, що її роботи – це візуалізація нашої перемоги у війні, яку вона почала малювати ще у червні, щоб підтримати людей. Я малюю трохи в такому, скажімо так, сатиричному стилі, яскраві кольори, велика перемога, каламбурні слова. Все це натякає на те, що люди дуже хочуть бачити. Зібрані на фестивалі кошти підуть на придбання старлінків для дитячих будинків на Сумщині. Олександра Дорда, Юрій Іщенко. Новини «Правда тут».